Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про визначного поета Тараса Григоровича Шевченка. Поринаємо в історію. Саме зараз Тарас Шевченко пише усім нам відому збірку під назвою Кобзар. Ось така коротенька історія у нас вийшла. На цьому будемо прощатися. Тисни лайк, про підписку не забувай, коментар ти напиши, можеш не один. І буде тобі мир.